От здавалося б, чого сьогодні вранці ще не вистачає? Як на мене, чогось смачненького. І знаємо, як з цим впоратись. Саме для цього ми запросили до нашої студії Олену Давідову. Доброго ранку. Привіт. Доброго ранку. Оленочко, наша Віка помила полуничку, ти поприносила різні смаколики. Розповідай, так, що ми сьогодні будемо готувати в прямому ефірі. До речі, ви можете телефонувати. Номер телефону наш незмінний 770242. Ставте запитання нашій майстрині Олені Давидовій. Майстриня. Так, готувати будемо сьогодні максимально легкий сніданок. Легкий такий... по калоріях чи по методу приготування? Ні, по методу, мабуть, приготування, тому що тут сирна маса і вершки, це все так тобто ситно. Так. Якщо ви не можете свою дитину заставити з'їсти сир хоч якийсь, то можна спробувати зробити його в такому вигляді. Для початку потрібно ось цю сирну масу перемішати з печивом Орео. Я його подрібнила. Оленочко, але я мушу все-таки уточнити, що це за сирна маса? Це звичайний, як ми звикли казати, творог чи крем-сир? Ні, це крем-сир. Творог, якщо... Він занадто зернистий. Так, ви дуже довго будете його збивати. А цей погляньте, який красивий. А продається в супермаркетах, правильно? Так, берете звичайний сир, який пише без смаку, бо можна солений купити, я колись так зробила. Було дуже цікаво поєднати такі смаки. І змішуємо це все із печивом, теж подрібленим, аби було зручно для малюка. Та й не лише для малюка. Так, просто якщо печиво буде крупним, то воно не стане таким однорідним кремом просто. Оленочко, ти наша колега, насправді, ось у нас з тобою спільний фах, але все ж захоплення кулінарією. Як з'явилося? Коли ось прийшла така думка, що готова щось готувати і займатися кондитерською справою? Я пам'ятаю момент, це було років 3 тому, мабуть, я згадувала, що раніше на всі наші великі святкування домашні бабуся і мама напекали дуже багато солодощів, торти. Горішки, вафлі так, перемазані гущене молоком. Перед тим ніч не спали, але до столу все було готове. А потім якось почалася епоха куплених тортів, і це все занепало. І я подумала, чому ми досі не печемо це все? І вирішила пробувати себе в кулінарії. Перші мої торти були такими, що їх в Інстаграм виставляти не можна, але я тоді виставляла і думала, що це, Боже, це так красиво. І це. Та ми сьогодні, до речі, побачимо кілька твоїх робіт. Трішки тобто пізніше. Ти відносишся до тих господинь, які досі перед святом наготовлюють багато-багато солодощів. Скільки максимальна кількість була солодощів, яких ти готувала, припустимо, до Великодня, до Різдва? Нас кількість солодощів завжди помножила на 2, тому що моя сестра також готує. І у нас таке навіть змагання відбувається, хто більше наготує всього. Найбільше я готувала на Великодень. Я робила тоді 3 торти і макарони. Так, вистачило на всі 3 дні. Знаєш, такий ексклюзивний. Тут такий запах вже в студії від Орешта. Не знаю, як вам, але вершкам видно спекотно. Так, щоб ми не загубили, що ми додаємо? Ми додаємо вершки потрошку, тому що якщо додамо одразу всі вершки, вони можуть впасти. А як досягнути такого результату? Ваші от вершки просто ідеальні. Це цукрова пудра була збита чи цукор з вершками? Спочатку просто збивати вершки, і такий є секрет, якщо вони добре збилися, по-перше, їх потрібно в холодильнику довго тримати, і потримати в холодильнику чашу, в якій ви будете збивати. І саме це міксер насадку. Нічого тоді собі, вони зіб'ються набагато швидше і будуть стабільні. І використовувати цукрову пудру, я так розумію. До цього десерту я, до речі, деколи і не беру взагалі пудру, щоб він був такий, не такий солодкий, але за смаком можна. Вони не стануть набагато густішими від цукрової пудри. Поки ми готуємо ось цю масу, я пропоную нашим глядачам побачити кілька робіт Олени, після чого повернемось. Thank you.
Ось таку смакоту готує Олена. Я вже навіть трішки заставила щось допомагати. І ну як застава? Ми тим часом не байдикували, вирішили нарізати полуничку, а Леночка зараз наповнює такий кондитерський шприц цією масою, яку ми отримали щойно. Там, я нагадую, збиті вершки, крем-чіз та збите Орео. Так, можна просто ложкою накладати собі, це, або щоб гарніше, я думаю, естетичніше так точно так буде. Так, наповнюємо дно стаканчика цією масою. Полуниці в нас теж буде багато, сезон полуниці, чому економити? В сім'ї хто найбільше любить солодке їсти? Я. Готувати ж? Серйозно? Як правило, кондитери, які до нас приходять, кажуть, та я майже нічого не куштую, якби я куштувала вже б. А була б трішечки пухліша. Я просто завжди борюся з собою, і це вічна тема жіноча – відрощувати волосся і худнути. Тому я постійно перебуваю в цьому процесі. Так. Ми робимо якісь шари відповідні, так? Так, ми робимо кілька шарів, вибачте. І... Лен, я так розумію, що ми можемо замість полуниці будь-які ягоди в сезоні так, використовувати. Так, я роблю щось зле. А у тебе в фотоколажі, де ми показували твої роботи, була лохина. Ця ягода теж сезонна. Наскільки вона от, наскільки ти любиш її в кулінарії, в своїх рецептах? Дуже люблю. Найсмачніше мені десерт з лохиною – це павлова. О, павлова з лохиною. Так, зараз… Сюди я теж можу накидати, так? Так, так. Так, трішки цього. Лохиничка. Досить полуниці? Так. Десерт, який у тебе сьогодні найкраще вдається. Що це? Це мусові торти. Тому що на день народження своєї донечки я вирішила зробити звичайний бісквітний торт. І його треба обтягувати потім кремом з обох боків, щоб він став рівним. І поки я це робила, я 10 разів пошкодувала, що я не зробила супершвидкий мусовий торт. Тому що насправді з мусом набагато легше працювати. Так? А моя сестра навпаки каже, що їй легше працювати з бісквітами. Тому ми в кооперації. Так, з бісквітами ти, до речі, товаришуєш, тому що ну, особисто для мене це надскладне завдання, щоб вийшов красивий, пухкенький, рівненький, високий бісквіт. Щоб вийшов бісквіт, просто треба довго і багато практикуватися. Так. Тому що перші бісквіти в мене були або вивалювалися, або тріскали, або взагалі не сходили. Головне довести жовтки і білки до правильної консистенції. Тому що там секунда, і ви перезбили білки, і вони вже не і так вже поєднуються. І так, і вже зовсім інше все. Так, вже в нас один майже готовий. Так. Ми використовуємо екземпляр, такі рисові кульки, так? Так. А що може бути замість рисових кульок? Замість рисових кульок може бути що завгодно, що вам подобається. Це може бути і бісквіт шоколадний або не шоколадний. Може бути те саме Орео, просто не подрібнене, а так складне. Тут мала би бути ще, уявіть, м'ята, але її нема, і Орео. Так, я б ще Орео обов'язково додала. О, цей десерт. І ідеально, якщо він постоїть в холодильнику, тоді… Це яка літня краса, та? Так і хочеться. Калорійна краса, я б так сказала. Але ну, ранок – це саме та пора доби, коли можна так, з'їсти ось такий десертик. Доробимо ще одненький, чи ми вже не маємо часу? Я думаю, що ми вже не маємо часу. Дуже дякую. Ми повторимо, ми завершимо і обов'язково в соціальних мережах вам все покажемо.